Напередодні Міжнародного дня студента в Ізмаїльському вищому професійному училищі Київської державної академії водного транспорту імені Петра Конашевича Сагайдачного, колишньому ПТУ номер 9, пройшов концерт-марафон «Хай живе життя». Доброго дня! Я вітаю всіх, всю, вірніше, молодь різних поколінь, наших колег, гостів, гостей. Вас бажаю вам творчих успехов, всего самого хорошего в будущем в вашей жизни. Вы станете взрослыми и свою молодость, свое вдохновение принесите как можно дольше. Успехов, ребята! Учні дев'ятки з любов'ю говорять про свою альма-матер. Їм є чим пишатися. Тут створені гідні умови для розвитку вихованців, про що свідчить навчально-матеріальна база, творчий професійний педагогічний колектив, методичне забезпечення. Хотим вас поздравить с Международным днем студента и пожелать вам всего самого-самого хорошего и искренних эмоций. Да, мы очень любим свою девятку и хотим поздравить также всех с днем студента. Девятка – это как наш второй дом, но мы с удовольствием сюда ходим. Я даже не представляю, как нам, студентам, без этого маленького обрывка жизни. Я хочу присоединиться к поздравлениям своим, так сказать, коллегам по учебе. И я просто не представляю себе, куда бы я пошел, если бы не девятка. В урочистій обстановці директор закладу Наталя Костусєва вручила дипломи та подяки про успішне закінчення виробничої практики випускникам училища. Основна мета марафону – проведення благодійної акції «Серце до серця». Було організовано адресний збір коштів для Ізмаїльського будинку «Маляти». Слід відзначити, що у святковому концерті взяли участь студенти училища, а також відомі ізмаїльські виконавці. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.